забуті, нікому не потрібні, живуть собі у покинутому чорнобильському селі чудернацька баба Пріся, хвороблива мати і придуркуватий син. Був ще батько, але його вже давно немає. Зібрав найнеобхідніші речі, свої документи і всі гроші і зник у невідомому напрямку. «Сталкери» – специфічна комедія на дві дії. Спільний проект двох столичних театрів – «Молодого» та «Золоті ворота». Творча кооперація між різними колективами. Популярне в Європі, але рідкісне для України явище. Однак, як з'ясувалося, цікаве українському глядачеві. Ну, я думаю, що це одна з найбільших подій в театральному житті України. І я дуже тішуся, що івано-франківські глядачі будуть мати можливість побачити її. Специфічну комедію «Сталкери» знову покажуть івано-франківському глядачеві. Її режисер Стас Жарков. В основі постановки п'єса Павла Ар'є «На початку і наприкінці часів». Торік у травні «Сталкери» дебютували на малій сцені облмуздрамтеатру під час фестивалю сценічних мистецтв «Час театру». Цього разу дія відбуватиметься на великій сцені. У вас особливий глядач, він зовсім інакше сприймає виставу і зовсім інші місця у виставі вчорашній. Прем'єрі були сприйняті інакше від того, як воно сприймалося в Києві. Головна героїня комедії – актриса театру і кіно, а заразом і режисер Ірма Вітовська. Каже, це перша її роль після тривалої перерви в роботі на сцені. Але особлива – роль сповідь. Те, що говорить баба Пріся, абсолютно начинено в мені. Те, що там закладені пласти, про які звучать, чи то бачення минулого, чи це діагнози сьогоднішнього, відштовхуючи від минулого? Ну, мабуть, тому що я в своєму житті теж захоплювалася історією, хотіла бути археологом, воно нікуди не ділося. Тому я свідомо і усвідомлено, скорше правильно сказати, говорю ті речі, які закладені автором. Герої баби Прісі – не механічні фантоми, яких багато в сучасних п'єсах. Це живі постаті. Трохи фольклорні, трохи документальні, трохи припудрені драматургічною фантазією. Але в усьому якісь дуже рідні, свої. Так говорять про сталкерів ті, хто бачив прем'єру. Тетяна Лугіна, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.